Жах для супермаркетів та свято для фермерів. У ЄС узгодили законодавство, яке встановлює нові правила співпраці великих мереж з маленькими виробниками. Віднині ніяких невчасних платежів або повернення непроданих продуктів. Олена Абрамович продовжить. Жахливий кінець 2018 року. Так назвали нові директиви від ЄС мережі європейських супермаркетів. І попередили, традиційна різдвяна індичка та брюссельська капуста наступного року може подорожчати. Усе через боротьбу Євросоюзу з нечесною торгівлею. Європарламент проголосував зміни до законодавства ЄС, аби захистити фермерів та змусити великі мережі не зловживати співпрацею з малими підприємцями. Дуже важливо, що ми тепер маємо такі закони на рівні ЄС. Останні десятиліття дрібні виробники харчових продуктів перебували під величезним тиском більш потужних компаній. Це допомагає збалансувати нерівність. А баланс полягатиме у наступних правилах. По-перше, супермаркети більше не зможуть повертати зіпсовані продукти малим фермам. Хай краще планують, скільки саме закуповувати, вирішили в Брюсселі. По-друге, великим мережам заборонили затримувати виплати за поставлену продукцію або скасовувати замовлення в останній момент. Не можна і вносити зміни у договір в односторонньому порядку. Ми також включили ряд зобов'язань для національних виконавчих органів. Тепер вони змушені будуть реагувати, а не просто мати таку можливість, зокрема і в разі анонімних скарг. Тобто мінімум умов і зобов'язання втручатися в передбачений часовий проміжок. У мережах супермаркетів, у свою чергу, наголошують, напряму від фермерів купують лише 5% продукції, а решту отримують від переробників. І саме на них мали б розповсюджуватись такі правила. Обурює їх і те, що рішення про захист буде поширюватись не лише на малі ферми, але й середні підприємства, обороти яких сягають 350 мільйонів євро. Компанії середнього розміру тепер мають право скаржитися в односторонньому порядку на роздрібний бізнес, який не матиме права на відповідь. Саме цього ми і побоювалися. Залишається ще багато інших питань, нарікають європейські ретейлери та попереджають, підвищення цін не уникнути. Остаточно затвердити нове законодавство і пояснити державам ЄС, як усе працюватиме, Брюссель має у січні. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».